Віталій у минулому – майстер спорту з мотокросу, чемпіон України та Союзу. Наразі – безробітній. Зазвичай перебувається тимчасовими підробітками на будівельних майданчиках. Каже, цих грошей на життя не вистачає, тому радить такій допомозі. Підходив на маршрутку, я на маршрутці раніше працював, і на міжгороді, і в основному дальнобой. Проїхав практично всю Європу. Ну, зараз вже не беруть мене. Було б, як кажуть, об'яснили мені, було б тобі 35-40 років з удовольствием, а так ти вже не підходиш по возрасту. Сергій теж колись працював водієм, але зараз через стан здоров'я не може пройти медкомісію. Щоб якось зводити кінці з кінцями, інколи шабаює. На ночівлю пускають друзі, а підгодовують волонтери. У мене дуже високе давлення, і я вже комісію ніяк не можу пройти. А щоб сісти за руль, це треба, щоб була комісія. А ви розумієте, а я ж не можу пройти вже, навіть я її хочу, я вже її не пройду. Ініціатори благодійності – небайдужі мешканці. Одні допомагають фінансові, другі жертвують свій час. Інші готують та доставляють. На час карантину добру справу вирішили не призупиняти, тільки дещо змінили. Обіди розфасували у контейнери, додатково видягають засоби індивідуального захисту, а людей вишукують у чергу з безпечною дистанцією. У меню зазвичай вегетаріанські блюда – каші, супи та салати. Готується десь на 40 чоловік. Так как сейчас в стране у нас вирус, мы это все укомплектовываем в судочки и делается 40 порций. Ну, что готовить, гречку или рис, или что-то в этом духе, это уже по настроению. Ну, стараемся чередовать. В понедельник, например, гречку, в пятницу рис или наоборот. Плюс салат, булочка, иногда пироги даже добавляем. Наразі такі обіди волонтери роздають у 5 місцях Дніпра. За день вдається нагодувати більш ніж 100 людей. Однак готові харчувати і більше, якщо будуть помічники. Наразі до доброчинної справи долучилися вже 7 десятків волонтерів. Олександра Філь, Євген Кодонцов, Open News, телеканал «Відкритий».